Волонтери на території гуманітарного хабу Венеція в Мукачеві влаштували благодійну ярмарку, щоб зібрати кошти, на які придбають дрон для наших захисників. За словами активістів, подібні заходи планують проводити щосуботи. Це вже наша третя благодійна ярмарка. Перша була для Семенчика Шепи, який має онкозахворювання з Мукачевщини. Потім ми комітетом прийняли рішення про проведення щотижневої благодійної ярмарки для наших захисників. Дуже багато волонтерів, які кожного тижня нам дещо приносять. От у нас є мила ручної роботи, типу, допустимо. Вони, звісно, в магазинах вони набагато дорожчі, але тут, як майстер нам сказав, ми можемо поставити чисто символічну ціну для того, аби допомогти нашим захисникам. У штабі Венеція волонтери допомагають не лише вимушено переміщеним особам, а й підтримують наших героїв на фронті. Допомагаємо нашій славній 128-й бригаді, новим батальйонам, новим загонам, які формуються майже щомісяця в нас в Закарпатті. У нас виставлені різноманітні лоти, які ми продаємо. І збираємо кошти, само собою зрозуміло, в першу чергу на підтримку наших воїнів. Прилавки заповнені безліччю дрібниць, серед яких представлені й авторські роботи місцевих благодійників. Валентина Жук під творчим псевдонімом Валентина Попелюшка прийшла на ярмарок, щоб підтримати Збройні Сили України та допомогти зібрати кошти. Намалювала таку торбиночку. Це екоторбинки, це теж одна із моїх видів творчості, тому що я пропагую екологічне ставлення до нашого життя. Така патріотична тематика, наша сильна, незламна Україна, красива, але на сьогодні вона, бачите, навіть майже не посміхається, вона закусила свої губки і мусить допомагати своїм дітям, які воюють. Допомагати нашим захисникам – це, я вважаю, не те, що вибір кожного, а на сьогодні це обов'язок кожного. Представниця громадської організації «Волонтери Закарпаття» продемонструвала найцінніші авторські роботи, представлені на благодійній ярмарці. Це авторська робота «Лялька-мініатюрка» Тетяна Левкай, яка робить такі ляльки. Це нам подарували, не знаємо автора, але надзвичайно дуже дорогий лот, все ручна робота з фетра, кожна деталь, кожний персонаж казочки, тут про Колобка, кожний персонаж казочки прошитий, тут друга казочка, ведмедики. Всі, що казочки дітки знають, вони тут знайдуть своїх героїв у мініатюрі. Аби привабити людей, волонтери заповнили прилавок смачною домашньою випічкою для діток. Минулої суботи ми зібрали 6075 гривень. Це була перша суботня така благодійна акція. Сьогодні плануємо зібрати трошечки більше, так як більше долучилося мукачівців. Дуже багато з печива домашнього випекли жінки, а також смаколики. Інеса Діянич – це наші спонсори, які для діток і піцу готують, і солодощі. Ну і наші організації, які постійно пліч-о-пліч з нами. Війна триває, а отже підтримка нашим героям і надалі необхідна. Просимо всіх підтримати нашу українську армію, наших військових, адже завдяки їм ми маємо спокій тут, на Заході. Ми маємо можливість приймати внутрішньопереміщених осіб з дітьми, які зазнали горе внаслідок війни. Кожен наш вклад наближає нашу країну до перемоги. Щоб жити в мирі і злагоді, ми маємо не залишатися осторонь, адже саме від нас залежить майбутнє нашої країни.